наши лидари тут, а про Володю забула. Она меня не заметила. Володя маленький, его не помітила. Спасибо, Руслан. Я впевнений, що кожен з вас сьогодні прийшов і сьогодні знову знаходиться з нами. Плечем к плечу. Хочу подякувати кожному з вас за вашу громадянську позицію, за те, що кожен з нас не байдужий, тому що від кожного з нас, не від мене, від кого, від кожного з нас залежить наше майбутнє. І якщо ми будемо боротися за наше майбутнє, за наше майбутнє, майбутнє нашої країни, тільки в цьому випадку ми зможемо перемогти. А ті, хто сидить вдома і каже, що від мене нічого не залежить, це працює. Від нього так? Дійсно ніколи нічого я цю штуку згортаю не буде. Так, і тому я хочу подякувати кожному з вас, хто бореться, хто виходить, хто бореться за своє майбутнє. Майбутнє своєї батьківщини. Він переможе, тому що без боротьби перемоги ніколи не буде. Ми боремось і ми переможемо, так? Я знаю, нас спробують всі залякати. Залякати там терористична атака в Борисполі, Жуляна. Метро вже три доби закрите було. Вони там розповсюджують чутки різні, забороняють дітям ходити в школу тут і так далі. Нас не залякати. Ми боролись і будемо боротись. Тому що ми знаємо, ми боремось за правду. Ми боремось за наше майбутнє. Ми боремось за те, щоб жити в країні без корупції. Без тих чиновників, які без хабаря жити не можуть. Ми боремося за те, щоб мати освіту нормальну, без хабарів, і вчитися, і мати можливість отримати нормальну освіту, після освіти. Ти живеш і не можеш, спілкуєшся з людьми похилого віку, вони кажуть, як так можна жити, це не життя. І впевнений, що українці повинні дивитись впевнено завтрашній день, а не шукати кращого майбутнього десь за кордоном, як роблять зараз 7 мільйонів українців, працюючи на економіку інших держав. Тільки тому, що в нашій країні, на жаль, у себе на батьківщині вони не можуть себе реалізувати. Реклама в чаті, колись образи, нецензурна лексика, відразу бан, попереджаю. Зараз я повернуся на місце, буду вичищати ботів та тролів. Але я знаю, що ці всі, хто поїхав, вони повертаються, тому що кращої України в світі немає. Я знаю це. И когда ты, Виталий, вместе со мной, конечно, поскольку мы проводим очень много времени. Во-первых, добрый вечер, друзья! Как настрой? Як настрой? Стоимо! Когда мы с Виталием посещали много стран, провели много времени, мы таких баррикад по 5 метров ни в одной стране не видели. Там, где народ отделяет себя, или власть отделяет себя от народа. Такого нигде не было. Я, честно говоря, сегодня... Трансляция уже есть. У кого кто не бачит картинки, на 1000 F5. Тобто обновить картинки. Все будет картинки. В порядке. Мороз приходит, но мы стоим стойко. Я выходил в ринг очень много и очень часто. И разных соперников имел. Разные были соперники. Ваш юмор мне нравится. Но... Я восхищаюсь вами. Вы герои. Мы добьемся того, чего мы хотим. И такого соперника, как нас, я бы не хотел иметь. Пришло, да? В ринге. Потому что такого не одолеешь. Нас не одолеешь. Мы сильны. Виталик придет, не? Мы бачили. Я тут рядом. Let's go! Let's go! Let's go!
як влада поводиться. Президент з одного боку він запрошує, каже, давайте будемо сідати. Анна 31, а куди саме привезли? Кризи, закруглий стіл. А потім, декілька годин пізніше, він посилає Беркут. Два дні тому. І знаєте, що цікаво? Те, що люди, Беркут він тренується. Спеціальний, це ж спеціальний спецпідрозділ. Вони тренуються, а тут були люди, прості люди, які зібралися. Нас було не так багато, але знаєте, що кожен з нас був впевнений, що він бореться за себе, бореться за своє майбутнє. І скільки їх не було, декілька тисяч цього Беркуту намагались витиснути людей, але не вийшло, тому що ми боролись за правду. І ми два дні тому перемогли, і ми зможемо перемогти. Скільки б не посилали Беркуту, тому що ми боремось за наше майбутнє, і ми переможемо. То, що касається Беркута і міліції, некоторі, або багато з них, Анна 31, а де хоч приблизно на Інститутській? Об этом власть не говорить, не скрывает. Они только в масс-медиа пытаются показать совершенно другую картинку. Я знаю, что милиция... Це зрозуміло. И Беркут, и любитый Барс, и все остальные силовые структуры, они украинцы. Мы одно целое. Они не пойдут против народа. У них есть сознание. Я хочу, чтобы они слышали и знали. Против народа идти нельзя. Мы вместе, и вместе мы победим. Потому что в единстве сила, об этом говорилось часто, это было доказано на улицах. Я хочу звернутися до кожного з вас. Дуже важливо мріяти. Без мрії життя не цікаво. Ми мріємо всі жити в сучасній країні, де у кожного з українців, у кожного з нас є шанс на майбутнє. Дуже важливо мріяти, але мріяти цього недостатньо. Треба робити наполегливо, боротись за те, щоб мрія стала реальністю. І нема нічого неможливого в житті. Ми вдвох вже багато доказали. Колись хлопчиками мріяли стати чемпіонами світу, завивати ті ж самі титули, які мали Майк Тайсон, Ленокс Льюіс, Мухаммед Алі. Ніхто не вірив, але ми були впевнені в своїх силах. Сьогодні ми також мріємо. Ми всі реалізували всі свої спортивні мрії. Всі свої спортивні... Всі свої спортивні мрії ми реалізували в життя, зробили реальністю, але продовжуємо мріяти. Мріяти жити в сучасній європейській країні, де кожен має шанс на майбутнє, де може себе реалізовувати. Де кожен, хто хоче працювати, має роботу. Де кожен, хто працює на землі, має в кінці цього прибуток. Де кожен інвестор знає, що є закони і може інвестувати і отримувати також прибуток, хто займається малим середнім бізнесом, що є рівні можливості, а не монополія. Де кожен може отримати роботу, нормальну освіту. Де кожен може отримати нормальні соціальні стандарти. Це європейські цінності. І ми і найголовніше з них. Це захист прав та свобод людини, де кійками, поліцейськими кійками не затикають рота. Я впевнений в тому, що ми зможемо добитись нашої мрії. Ми мріємо, і не тільки мріємо. Ми вийшли, і ми боремось, і ми переможемо. І хочу подякувати кожному з вас за вашу громадську позицію. І ми разом. Плечем к плечу зможемо довести, що ми, українці, гідні бути
європейцями і жити по європейським стандартам життя. Ми європейці географічно, ментально, культурно, історично. І ми зможемо довести, що ми можемо жити по стандартам життя європейським. І ми, Україна, європейська держава. Ми це докажемо. І сьогодні ми вже це робимо. Дякую кожному з вас. Слава Україні! Героям слава! І так, як і в спорті, що важливо? Успіх. Так і в житті. Успіх важливий. И нам нужен успех, и мы его добьемся также в этой мирной демонстрации. Что важно, как и в ринге, кондиция, целеустремленность. Власть думает, мы устанем, замерзнем, потеряем свою цель перед глазами, разойдемся. Этого не случится, потому что у нас чемпионское настроение, и у нас есть кондиция, и мы добьемся, чего мы хотим. У нас есть самое главное. Правда, пишіть в чаті зараз, що б ви хотіли побачити. Я зберу основні побажання та передам хлопцям. Слава Україні! Героям слава! Зараз скину вам посилання на мобільну версію трансляції. Віталік, найдіть, найдіть. Все, люди плескають. Люди, давайте дамо хлопцям сили більше, щоб... тому що там треба нашим хлопцям більше давати сили, щоб вони відчували, бо їх там вже теж пробують. Вже мене спецслужби якісь там вже вичисляють, тут вже всіх починають, розумієте, да? А ми дамо хлопцям нашим силу, щоб вони відчували, що Майдан стоїть вдень і вночі. Віталік, ми тут стоїмо, все нормально. Ви не тікайте, тільки приходьте до нас. Гімн співати з нами в рівну годину. Все, музика. Я дуже переживаю, щоб вас ноги не змерзли. І зараз мокра погода, щоб ви не промокали. Ви вдягайте правильне взуття. На нічне чергування всі вдягайте правильне взуття. Домовились? Дівчата, гарно тепло вдягнулися. Все. Музика, музика. А для того, щоб ноги дійсно не зверзали, потрібно їми рухати. Отже, пропонуємо порухати ножками, руцями, пострибати, поспівати. Наступна пісенька аж проситься сама. Галя, приходь! Скотобаза нас, на жаль, не попереджають. Марія Грім, кримінальна окупація є в інтернеті, можете подивитися.
сам не казав, що через 30 хвилин підійде. То що немає. Я у тому, що ви будете ще сьогодні. Дуже гарні хлопці. Дивіться, котра година. Переналаштуємо обладнання, будемо переналаштовувати. Бачите? Дорогі оператори, допоможіть мені зараз зняти ще один іміджовий ролик України. Страшно хочу, щоб ми це зробили. Ми зараз дістаємо ліхтарик. Добре, та ми просто якась позвонилася. Де ліхтарик? У мене в кишені завжди. Стела, наші барикади, всі ліворуч, праворуч. Дістаємо ліхтарики. Це час гімну України. А потім я вам скажу дуже красиві речі. Ну, не знаю, для натхнення. України, ні слава, ні воля, ще нам, браття, українці, усміхнеться. Наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу і тіло ми робили ховали вогники. Оператори, уважно знімайте. Заховали всіх вогники. Заховали, заховали, заховали. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Що ви скажете, панове, які на сцені стоїте? А тепер найкращий час для молитви. Слава Ісусу Христу! Так, ми підемо до КМДА. Але пишіть хлопцям мобільну версію трансляції, зараз скину вам посилання. Я хочу тільки кілька слів нагадати, для чого ми тут стоїмо. Ми прийшли боротися за істину. І в житті Ісуса Христа був один момент, коли Він мусив вибрати між істиною і неістиною. Його спокушав диявол їжею, його спокушав. Тільки затримка, що ви не будете через хвилину вас побачити. Ви вже мене мучить 2 тижні. І він, як справжня істина, як правдива істина, вистояв під спокусою. Він зійшов ніякі дискусії, ніякі компроміси з дияволом. Саме тому він є істиною. Я хочу, щоб ця молитва, Отче наш, яку ми будемо молитися, була для нас проханням про безкомпромісну істину. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу,
але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Амінь. Слава Україні! Слава! Слава Україні! Слава! Товариство Майдан, ми входимо в ніч. Я хотів би, як завжди, нагадати тим, хто приїхав, хто, можливо, в цю ніч вперше на Майдані, що в нас в будинку профспілок є харчування, також там є медичний центр, якщо комусь необхідна медична допомога. Погрітись можна або біля стелі позаду, або біля кожної з барикад. Горять наші революційні бочки, де можна підійти і погрітися, коли стане комусь холодно. Слава Богу, ця ніч не є такою холодною, як були попередні ночі. Ще одне. Було щойно дуже багато дзвінків з приводу того, що біля палацу спорту їде «Беркут». Тому хочу вам наголосити і нагадати, ми маємо всю інформацію про пересування «Беркуту». І якщо для Майдану буде якась небезпека чи загроза, ми вас повідомимо заздалегідь. Заздалегідь про це буде інформація, тому просимо не панікувати. Тим більше, у нас є точна інформація, що в ці ночі, які будуть, цю і наступну ніч, свідомо влада запускає на Майдан провокаторів, які би піднімали би напругу, які піднімали би конфліктність. Наше завдання – бути спокійними, стояти впевнено. Руслана, як завжди, дарує нам гарний, чудовий настрій. Я все знаю, що зробити з провокаторами. Люди, не переживайте. Руслана забезпечить гарний, добрий настрій. Нам важливо... Я їх поцілюю. Але в нас є певне ноу-хау, вони вже почали засилати навіть дівчат-провокаторів, які піднімають істерику. Ми визначимось, хто буде цілувати дівчат з Русланою. Ні, в нас там на вході є дуже гарна акція з боку КМДА, стоїть дівчатка, і в них є акція всіх обнімати, цілувати. Так що, дорогі провокатори, йдіть туди, от там дівчата вам розкажуть все. Руслана цілує хлопців. Мішан 9-2 одиниці. Справа в тому, що тихий звук, тому що зі сцени звук іде не досить голосно, тому він і є тихий. Так і буде, так і буде. Все-таки ніч на вулиці. Хочу вам нагадати, сьогодні велике свято, яке вже почалося. Тут є два Андрії, і ми хочемо разом привітати всіх Андріїв по всій Україні. З Днем Ангела. З Андріями, так. Руслана між Андріями. Це гарна прикмета. Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа. Вітаємо! Вітаємо Андрію по всій Україні, бажаю гарної ночі, гарного дня, хай ангел усіх оберігає, хай буде над ними, хай оберігає їх. І хочу ще нагадати, хлопці, чоловіки, добровольці, записуйтесь в загони самооборони, щоб підтримати тих хлопців, які зараз стоять на барикадах, для того, щоб захистити нас, для того, щоб бути поруч. В наметах, які я справа від сцени, з вас зліва, стоять намети, де відбувається запис загони самооборони. Тепер з радістю передаю слово ще одному Андрієві, легендарному Андрію Шевченку. До мене підійшла людина, попросилася, щоб я неї показав, тому що переймаються за її здоров'я. Знаєте, мене коли хрестили, якщо ще когось хочете побачити, підходьте. Мені сказали, що таке бути Андрієм. І що символізує себе Андрій? Це мужність, хоробрість, це означає бути попереду, це означає брати відповідальність за інших людей. Це ті якості, які об'єднують всіх людей, які тут зібрались. Тому я просто хотів сказати про людей, які в ці дні стоять на Майдані. Хтось має це сказати в голос. Мені здається, за всі ці дні
ми по вуха закохалися один в одного. Ми по вуха закохалися в наших золотих, прекрасних українських людей. Я думаю, що ми обласками повинні привітати все те, що висить повітря, тому що найкращі люди на землі – це наші люди, це українці, які за ці дні показали всьому світу приклад самовідданості, мужності, доброти, любові. Ми знаємо, що кожен день це вибір між страхом і любов'ю. Це люди, які щодня роблять вибір не на користь страху, а на користь любові. І давайте подумаємо, на що здатні ці люди. Це люди, які були здатні в ніч на вчора 9 годин непорушно стояти тут, на місці, на цьому крижаному холоді, щоб не пропустити небезпеку і зло сюди. Це ті люди, які вночі, почувши церковні дзвони чи дзвінок від своїх друзів, бігли з усього міста, ловили машини. Це таксисти, які безкоштовно везли сюди людей на Майдан. Це люди з сусідніх під'їздів, поруч з нами стояла жіночка, яка з під'їзду вискочила, ковдру встигла вхопити і стояла поруч з нами в першому ряді тут на Михайлівській барикаді. Це також ті люди, які день і ніч перетворюють цю територію на найщасливіше місце на планеті. Це люди, для яких щодня є місце для подвигу. Це люди, кожен з яких справжній герой. Це люди, які по 8 годин в день добровольцями стоять і нарізають тут бутерброди або роблять чай. Це ті люди, які щодня виготовляють 44 тисячі порцій гарячої їжі тут у будинку профспілок і 15 тисяч порцій гарячої їжі тут на території наметного містечка. Це ті люди, які присвячують свій час, відриваючи від сім'ї, від рідних, для того, щоб тут було тепло, тепло, затишно, щоб всі ми були здорові, щоб всі ми були в любові. Ви знаєте, за ці дні ми були в усіх цих ситуаціях. Ми бачили 30 листопада цей жахливий розгін тут. Я був тут на Майдані. Ми бачили, як зачищали наші барикади по дальньому периметру. Ми бачили це неймовірне протистояння в ніч на вчора, але коли мене запитають, що таке революція, колись давно-давно, точніше, років через 20 чи через 30, я знаю, що я скажу. Революція – це в першу чергу золоті, неймовірні люди. Революція – це здатність піднятися над собою. Революція – це здатність проявити найкращу сторону свого «я». Революція – це нетерпимість до будь-якої несправедливості в найдальшому куточку світу. Революція – це здатність бути собою справжнім, бути гідним, бути достойним, бути з розправленими плечами, бути людиною, в якої в ці дні закоханий весь світ. Чому з таким захопленням на Україну зараз дивиться Європа і весь світ? Та не тому, що їм важливо, коли нарешті піде Янукович, тяжкі ж не тільки тому. Тому що вони знають, що найкращі люди на планеті зараз тут стоять на холодному київському Майдані Незалежності. Тому, друзі, цінуємо кожну мить, цінуємо кожен день цього відчуття. І дай Бог, щоб ми змогли потім, після перемоги, яка неминуче прийде, змогли це почуття реалізувати в щасливе, достойне і гідне життя. Кожен день – це битва між страхом і любов'ю. Найбільші битви відбуваються в нашому серці. Якщо ти зумів перемогти у своєму серці, зумів перемогти в битву над страхом у своєму серці, всі інші битви точно нам будуть по силах. Друзі, люблю вас всіх, люблю Україну, люблю українців всі дні. Це найкращі люди на планеті, ми точно переможемо. Слава Україні! Я хочу сказати дуже важливе оголошення. Дивіться, це взагалі, я чекала, це для мене просто, не знаю, Бог чує мої молитви. 9 ранку, послухайте, от я до 9 ранку якраз дочергую, і в 9 ранку особисто це перевірю. 9 ранку в будинку профспілок тут відбудеться Рада Майдану. Херсон, ми на вас чекаємо, мене в Херсоні багато друзів, буду радий вас бачити. Нарешті! Ви все зрозуміли? Куші 13-13-13. Де намет сьогодні, Кременчужани, так розумію? Десь є? Оголошено абсолютно все. Це є громадський актив, громадський сектор. Це означає, що починають активізовуватися громадські організації. Оце таке оголошення. І ще одне оголошення в мене є особисте для Віктора Федоровича. Робити чи ні? Як ви думаєте? Я тільки з вашого дозволу буду таке робити. Чи дозволяє мені Майдан зробити спеціальне оголошення для Віктора Федоровича Януковича? Віктор Федорович, якщо ви ще не помічаєте, що тут на Майдані вночі стоять люди, і це є народне віче, що відповідає, про що говорить 5 стаття Конституції України, то у вас особисті проблеми, тому що ви порушуєте закон.
то вже я смілива дуже, я зрозуміла. Тепер я ще друге оголошення маю для Віктора Федоровича, якщо ви мені дозволите. Віктор Федорович, якщо ще раз поїде на Майдан якась техніка, чи якісь водомети, чи ще якісь інші справи, будете мати справу особисто зі мною. Все. Правильно, так і потрібно. А ми далі будемо дарувати вам гарний настрій. І цю зимову ніч хочеться подарувати вам краплиночку тепла, краплиночку весни. Авторкус, ти запитуєш, чи в Києві тепло? В Києві 1 градус тепла, а не 10 колобок. Забий в гуглі новини України і все побачиш. А тут ти можеш побачити те, що відбувається на Майдані наживо. Тамара, так, це людина просто підійшла і попросила передати привіт рідним. Oh,
Так, тепер я вам трошки поясню, що я перед тим оголошувала, бо я просто оголосила про 9 ранку, а вам не пояснила, про що йдеться. Що кількість звернень від активістів сягнула поза 2000 про те, що необхідна загальна зустріч представників громадських груп. Це позаполітичні, розумієте, так? Позаполітичні – це громадські групи. На завтра, на ранок збираємо Раду Майдану. Будемо затверджувати план і порядок дій і делегувати право голосу від всієї громади, яка є позапартійною. Збираємо думки і пропозиції всіх, хто зараз є активною громадою Майдану. Все це, насправді, це є дуже, дуже потужна річ. Це означає, що зараз буде формуватися дуже активна громадська думка. Слава Україні! Хлопці, заграйте щось таке, щоб ми разом з вами співали. Ну а зараз, добре, поспіваємо усім Майданом. Не буду об'являти пісню, тому що ви всі її добре знаєте. Костенко С.А. Я поговорю з людьми, щоб зняти Юлю з Йову. Я без тебе сидів у полоні печалі, а може весь цю ліса під час сильно шукала. Способний. Тебе якісь інші комбінації речень можливі взагалі в чаті чи ні? Якщо неможливі, ти потрапиш в бан. Привіт, чу. Кухі 13-13-13. У нас працює камера в народі. Зараз я тобі дам посилання. Ще раз повторюю, в народі є камера, ще раз кидаю тобі посилання. Уважно дивись чат. Суми щастіти на Майдані. А ну ще раз, де тональність? Повільно тільки. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдиний. Отак, якщо ти хочеш, щоб люди поспівали, треба повільно, спокійно. Бо слава Майдану! Червону руку не шукай вечорами, і у мене є ти.
його ще раз. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Так, поки нова група так само підключається, я буду розповідати гарні речі. Зараз, секунду, я тільки візьму, де мій листочок. Мене багато брали сьогодні інтерв'ю, ну і запитували. Найцікавіше інтерв'ю, яке мені вдалося сьогодні дати, це для італійського журналу. По-моєму, вона називається Public Ria чи щось таке. От. І італійці мене запиталися, в чому унікальність Майдану. Я сказала, що Майдан цей відрізняється від 2004 року. Я правильно сказала? Однозначно. Ну і сказала, що на цей раз я відчуваю, що люди набагато більше все розуміють за політиків. Бо якщо мені маленькі дівчата передають вже проєкт Конституції України нової, там, чи що, розумієте? І ще я хотіла сказати, це звернення до всіх політиків особисто. Якщо ви підтримаєте, ви скажете мені, відреагуєте на це. Я дуже не раджу політикам ігнорувати народний вічей і Майдан. І вдень, і вночі. Ну, вдень я не можу говорити, бо я з вами тільки вночі. Але за ніч точно можу сказати, що якщо люди вночі в такій величезній кількості стоять, відстоюють цей Майдан, щоб його не зруйнували, не розігнали, не розчистили, і висловлюють свою громадянську позицію чітку, то ми дуже просимо всіх політиків робити конкретні речі. Якщо є по плану, що ви маєте всі зробити, то, будь ласка, і робіть це швидше, тому що погода якраз не сприяє тому, щоб люди довго і багато стояли. І я просто хочу сказати, якщо політики будуть ігнорувати, то вони цим самим тільки нас зроблять сильнішими. Ви погоджуєтеся з цим? От і все. І ще раз всім нагадую про 5 статтю Конституції, що влада належить народу, тобто всім нам. І, хлопці, якщо ви підключилися, то поїхали. Ще вам треба, добре. Колядки? Які хочете колядки? Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий. Народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий, народився. А як поправиться мені голос, то я вам буду співати колядки все життя. Спасибі. Слава Україні! І ще мені запиталися журналісти, кажуть, от скільки ви будете стояти? Я кажу, поки до 17-го стоїмо, щоб зірвати всі плани погані політичні ігри. А далі, ми мусимо показати політикам, що ми реальна сила. І ігнорувати нас просто неможливо. А далі будемо стояти. Кажу, правда, я стою вночі, мені вже зараз непросто, пішов третій тиждень. Кажу, я відчувала, що я з цементу, але трошки з мене посипався пісок. А вони дивляться на мене і кажуть, не може бути. Я кажу, пісок посипався, але під шкірою метал. Тобто я себе тепер називаю, як це, стальна леді. Це металева леді. Так що цемент хай сипеться, піді мною ще залізо. І буде стояти стільки треба. Свобода 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Сюди нікого ніхто не запрошує. Хто має наснагу та бажання, може прийти запропонувати свої послуги, скажімо так. Мені це подобається. Так що якщо ти будеш дивитися на цю ніч, то ти побачиш, хто саме тут співає. Дуже багато людей, які просто з гурту, які стоять знизу під сценою, потім виходять на сцену і досить гарно співають. Так.
О, і ще цікаво, дивіться, таке мене запитали сьогодні. Що хочуть люди? Я кажу, знаєте, ви так хочете відставки Януковича, хочете так відставки президента? Я кажу, так, але це, кажу, вже для нас так якби вирішений момент. Тобто ми вже навіть про це й не говоримо, для нас це вже зрозуміло. Але ви знаєте, мені здається, Віктор Федорович цього ще не розуміє. Він думає, що Майдана нет. Але Майдан є. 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 Добрий вечір, друзі! Добрий вечір, герої! Добрий вечір, Майдан! В першу чергу, треба пам'ятати, що ми українці, і в цьому наша сила. Сила в нашій мові, в наших традиціях. Для вас грає гурт Lady Arlet. Ми починаємо. Слава Україні! Хлопці з Білої Церкви, Київ. Стоять з нами на Майдані. Дуже багато музикантів, і я рада, що молоді групи з'являються, які можуть проявити і показати справжню українську музику. Підтримаємо! Залиште нас разом, ранок тяжкий підйом, кава найміцніший, алкоголь треба йти. Але ми обливаємось теплою